Діти на тимчасово окупованих територіях зможуть навчатися у запорізьких школах дистанційно за наявності інтернет-зв'язку. Про це 5 серпня сказав перший заступник міністра освіти та науки України Андрій Вітренко під час робочого візиту до Запоріжжя. В законі про освіту є такі форми навчання, як сімейне навчання. Тобто діти можуть навчатися у себе вдома, використовуючи всі наявні засоби, там книжки, підручники. Якщо є зв'язок, то безумовно нехай підключаються до всеукраїнської школи онлайн. От, а потім ми будемо їх через систему екстернатів, через систему оцінювання, будемо оцінювати і, скажімо так, переводити її в інші класи і видавати документи про освіту. Остаточне рішення стосовно обрання форми навчання у Запоріжжі та Запорізькому районі мають ухвалити до 25 серпня. Очна форма навчання наразі не розглядається. Скоріше за все буде дистанційний формат, але можливо ми розглядаємо там, де є безпекова ситуація, яка дозволяє в змішаному форматі залучати дітей до навчання, особливо початкова школа. Якщо погодяться батьки, наразі триває опитування, до 8 серпня воно завершується. Далі будуть очні зустрічі з батьками, з вчителями, з керівниками закладів освіти. Тільки після вивчення ситуації потрібно розуміти, що ми не можемо завчасно прийняти це рішення, тому що ситуація постійно змінюється. Тому рішення остаточно буде прийнято наприкінці серпня, перед початком нового навчального року.